Я Анна Гороженко, журналістка та авторка історичних романів. Коли пишеш історичний твір, треба перенестись у час і місце, про яке ти пишеш. Саме тому зараз я у Гетьманщині. Десь 1670 рік. Я йду до Києва і в моєму клунку запас харчів на 2 дні. Київ – місто, яке здатне закохати в себе з першого погляду. Це в підручниках з історії цей період названий руїною. Але для України, Гетьманщини, Києва він таким не був. Адже це період неймовірного розквіту культури в добу бароко, українського бароко. Київ – місто-казка, місто, де є все. І шинки, і танці тут, і музика тут, церкви, чоловіки заможні, а ще мереживо тут виробляють, а ще золототкані вироби, вишивку гаптують дуже красиву. Це місто, в якому варто жити. А що треба зробити приїжджій жінці, щоб опинитися тут? Звісно, гарно влаштуватися. Мені пощастило. Це будинок київського полковника Яненко-Хмельницького, тестя Петра Дорошенка. У полковника був хист залишатися київським полковником за всіх гетьманів, а їх до цього часу, після смерті Хмельницького, вже було чимало. Іван Виговський, Юрась Хмельницький, Павло Тетеря, Степан Опара. Хмельницький Яненко був близьким родичем Богдана Хмельницького і, звісно, впливав на політику. В нього було кілька доньок, і одну з них він вирішив видати за перспективного полковника Черкаського, щойно овдовілого Петра Дорошенка. В обмін на родичання Хмельницький Яненко обіцяв Дорошенкові гетьманство, бо як родич Хмельницького мав вплив і владу. Однак виникла проблема. Донька Єфросинія Любов, або Пріся, як її звали зазвичай, ніяк не хотіла полишати Київ. Пріся не хоче їхати в Чигирин. А чого б їй туди їхати? Діра той Чигирин. Навіть корчми порядної досі не збудували. А як взагалі у Києві порівняно з Чигирином? Ви там були в Чигирині? Та бував. То суцільне болото, бо поки через річку переповзеш, а взимку то взагалі страх, що робиться. Але, дасть Бог, то вичухає пан гетьман той Чигирин. Ну, не даремно, мабуть, державний скарб має під рукою. То, може, і Прісі там краще жити буде. Але зараз Київ то місто, а Чигирин то село. А який же це Київ, як ви думаєте? Ну, то Київ. Київ, ви гляньте тільки Поділ. Тут як зайдеш, то і які тут будинки, такого в Чигирині ще нема. Ну, може, колись буде. Але скажу вам, але в Києві скільки панянок, скільки панів красивих є. Бо Київ, то ж київський полк, а що Чигирин? Гетьманська столиця все ж таки. Ну, столиця то Суботів був, туди до Хмеля всі їхали. А зараз Чигирин, це з Чигирина що треба зробити столицю. То перед тим гетьмани, як цигани, по всій Україні їздили. То Ніжин, то Глухів. Ах, що й казати. То Прісі варто їхати в Чигирин? А ви знаєте, як буде вона гетьманшою в Чигирині, то це вже інше життя буде. Бо там різні цікаві люди їздять, і посли бувають. Ото зараз чекаємо від самого султана послів. А турки, я вам скажу, такі гарні хлопці. О. Але ж мусульмани, бусурмани. Як говорив Христос, нема ні Елліна, ні Іудея, але кому панянці щось сподобається, то гетьманша може все мати. Цікаво.
Гетьман Дорошенко після вінчання відразу ж полишив дружину в Чигирині, поїхав воювати. Звісно, Прісі було сумно. Вона звикла до веселощів у Києві, до радісних ранків і гучних вечірок. А в Чигирині їй все було не до вподоби, і вона вирішила перетворити гетьманську столицю на бароковий рай. Стала влаштовувати бенкети, кликати на них чоловіків і музик. Вгамувати Прісю вирішила її свекруха, ігуменя Метродора. Спільної мови з Метродорою Пріся не знайшла. Свекруха поїхала розсерджена і написала сину, що дружина в нього справжня лярва. Плітки про те, що Гетьманова зраджує чоловіка, стали ширитися Гетьманщиною. Деякі сучасники казали, що саме ці плітки призвели до зриву переговорів Дорошенка і лівобережного гетьмана Івана Брюховецького. До Чигирина дійшли чутки, що гетьман іде на місто з усією багатотисячною армією. Пріся в шоці. Вона вважає, що чоловік дізнався про її фривольний стрій життя і вирішив покарати. Вона ж бо знає, що одну гетьманову Олену Чаплинську-Хмельницьку вже якось повісили на воротах за зраду. Що робить Пріся? Пріся тікає в монастир до свекрухи, де вона проведе 3 місяці. За цей час гетьман Дорошенко пробачає її. Однак в гетьманові щось надломилося, щось сталося. Він все більше битв програє, все частіше поступається в дипломатії. Навіть договір з османським султаном виявився фікцією. Гетьман Дорошенко складає булаву і віддає себе в руки московському цареві. Однак той не репресує його, а робить в'ятським воєводою. Дорошенко їде в Московію і кличе за собою свою кохану Прісю, однак Пріся не хоче їхати в Московію. Лише чергова зрада змушує Прісю покаятися і їхати до чоловіка в Московію. На 50 підводах гетьманового скарбу вона вирушає в країну, де проживе лише кілька років. Отож, Пріся Дорошенкова поїхала на 50 підводах скарбу. І очевидно, що там було дуже багато скринь, і були скрині з одягом. Але що носили тоді українки? Який був тоді одяг українок? Просто тут одразу постають питання, яких саме українок. Тому що ми повинні розуміти, що, по-перше, це могли бути або шляхтянки, або шляхетного походження, або козачки, які вибилися в люди і стали мати гроші. Ну, їх чоловіки, і вони теж стали мати гроші. Або там містянки, або там якась найвища шляхта. А по-друге, ми повинні постійно пам'ятати про те, що от ми маємо зображення, да? І на зображеннях не завжди буде зображена жінка, яка так вдягалася по життю. Це презентація може бути жінки. Тому, спираючись мінімально на ці дві такі моменти, можна сказати, що те, що ми маємо по джерелах, зображальних, писемних та археологічних, у нас був такий собі мікс між Європою у той час та традиціями, які були місцеві, і які трошечки йшли зі Сходу. Найбільше для містянок або для шляхтянок все ж таки було характерно вдягати спідницю. Тобто на мені більш західний комплект, тобто це львівський комплект. Я не можу казати наразі, що так само вдягалися в Києві. Тобто таких шапочок в Києві точно не носили, це окрема історія. Але
Сама базова історія, що у нас є жіноча довга спідниця зі стрічками, з декором, як на мені. Ось такі самі, наприклад, спідниці ми зустрічаємо дуже-дуже багато на другу половину 17 століття, саме на період руїни, і для більш східних теренів України, тобто для Київщини і для цих регіонів. Тобто у нас є навіть в Патерику Печерському від 1660-х років у нас є гравюр кілька, на яких зображено жінок саме в широких спідницях зі стрічками, наприклад. Або зверху на цих жінок вдягнені корсажі. І тут кожного разу треба дивитися, обережно думати. Все ж таки, які обставини цього зображення, що там хотів сказати цей монах, який це малював, що це за сцена. Тому що у нас по документах, судячи, були і ось ці європейського типу спідниці, і навіть корсажного типу верх. А з одного боку у нас постійно в документах є і сірмяги, і плахти жіночі, і навіть не для селянок, а для містянок також. Тому тут можна сказати, що у нас постійно був, не постійно, а в принципі простежувався мікс такий собі, і кожного разу це могло бути по-різному. Не можна казати, що у нас всі вдягалися як європейки, не можна казати, що у нас всі вдягалися як селянки 19 століття. Тобто все-таки така якась своя особлива мода регіональна? Ну, скажімо так, європейці, які до нас у цей час приїжджали, вони кожного разу відмічали, що у нас є якісь особливості, до яких вони не звичні. Для європейців того часу було, наприклад, дико бачити на наших жінках плахти, тому що було це вкрай Сексуально? Ну, скажімо так, для європейців того часу, у яких жінки носили вже подушечки на талії або на стегнах, і форми природні жінки скривали вже з середини, навіть трошки раніше 17 століття. Приїжджають такі посли або мандрівники до нас, бачать ці жіночі плахти, і для них це було вкрай так сексі, вкрай. Вони писали, що це дуже-дуже непристойно, аж настільки, от бачите, таке. Тобто для них це була особливість, яку вони підкреслювали. А з іншого боку, ми маємо такі ж самі згадки, або в документах ми маємо матеріали, що перераховуються речі, суто європейські. Просто яким можна було міксувати з тим, що ми мали, в залежності від того, до якого стану жінка ще належить. Це дуже важливий момент. І куди вона йде в цьому одязі? До церкви, або вона вдома, або якщо вона там козацька дружина і це якийсь там полковник, вже там вище, треба з нею написати портрет. І для чого це буде портрет? Він буде вдома, щоб всі бачили, що це дружина, але це було ще не дуже прийнято того часу. Найчастіше всі ці портрети, що ми бачимо, вони, ростові я маю на увазі, великі. А багатих жінок того часу з лівобережної України або з Київщини – це епітафійні портрети. І тому вони такі закриті, на них ми майже нічого, крім контуша, не бачимо. Да, тому що це епітафія, це церква. Не прийнято було в церкві зображати аж настільки. Тому нам кожного разу доводиться досі збирати мікс. Але ось та сама Пріся вже згадана, Дорошенкова. Тобто у Дорошенка була у нас столиця, де? В Чигирині. Що ми маємо? Ми маємо прекрасну абсолютно находку саме для Чигирина, археологічно, саме цього періоду. Вона зараз зберігається саме в музеї в Чигиринському, здається, досі зберігається там. Це знахідка жіночого корсажу абсолютно європейського типу з мереживом. Там залишки, там не повністю корсаж зберігся, там тільки передня частина, але контури, саме декор абсолютно саме європейський того часу. Звісно річ, ми не можемо казати, що всі так вдягалися, у нас єдина така находка. Тому що з одного боку в тому ж Чигиринському музеї на тих же самих стендах зберігається очіпок з парчі, такий дуже характерний очіпок, який не носили абсолютно в Європі. І ось ці дві речі навіть дозволяють, звісно, дуже обережно, але дозволяють казати, що от вам археологічна ілюстрація цього міксу. Звісно, ми не можемо казати, що це речі однієї жінки, що вони саме так. Але ось знахідки саме з Чигирина цього періоду.
Як цікаво. А сорочки? Все-таки чи була вишивка на сорочках в той час? В той час, да, у нас є згадки про вишивку для вищих верств, для селянок жодної. Я не зустрічала, але дуже характерно, що якщо на 16 столітті мода на кольорову вишивку, особливо по наших документах це чорним шовком, то в другій половині 17 століття в першу чергу майже всі документи це золота вишивка, але для опису майна Самойловичів, це вже 1690 рік, ну трошки пізніше, але теж дуже близько. У нас є згадки для кількох сорочок, вишитих чорним шовком та золотом. Ну, це кожного разу вищі верстви. Це найвищі верстви суспільства, селяни на той час. Точно ані з шовком, ані золотом не вишивали. Я не кажу, що її точно не було, я не зустрічала таких згадок. Пріся поїхала за чоловіком і здавалось, що пліткарі в Гетьманщині можуть заспокоїтись. Але не так сталося, як гадалось. Пане Михайле, ви у нас людина, яка займається паперами в прямому сенсі цього слова. Паперів у нас багато. Кажуть, Олена Хмельницька. Хто вона? Олена, якщо Хмельницька, то це точно дочка Богдана. Точніше, одна з дочок. Досі сперечаються, скільки їх було. Хтось каже, що 3, хтось каже, що 6, але точно, що не одна. Але це одна з найвідоміших дочок, якій вдалося побувати заміж і за полковником, і за наказним гетьманом, і за просто гетьманом. Побувати у в'язниці у Львові, володіти маєтностями у Київському воєводстві, тобто прожити довге життя, довше, ніж її чоловік. Цікаво. Після смерті Богдана залишилася велика спадщина. Не тільки Суботів, залишилася вся Україна. І постало питання, хто тим усім, а це не багато, не мало, це ціла держава, хто буде цією державою правити. І от тут дуже цікава свідомість тогочасна, коли рідня володаря стає дотичною до цієї спадщини, і кожен запобігає, аби увійти в коло цієї рідні, щоб теж на цю спадщину чи на якусь частину, як же кому пощастить, щось з того отримати. Тут йшлося фактично про заснування династії, адже, зверніть увагу, молодший Хмельницький Юрась, єдиний чоловік, який зостався в роду, спадкоємець, тобто панове полковники збиралися зробити собі спадкового гетьмана. Це взагалі мрія усіх гетьманів українських, але регентом стають Виговські. Але вони ніхто, так? Писари, які мають якесь село на Київщині, вибачте, це не пара. Точніше, як така людина може керувати, так? Тут потрібно увійти до родинного кола. А тут у родинному колі є Олена. Якраз дівка на виданні і що ж. Сам Іван Виговський не міг, але брата міг. Брата так, він скористався тим, і брата він увів у родинне коло. Тим самим він увійшов до родини. Тобто брат Івана Виговського був чоловіком Олени Хмельницької? Так, Данило Виговський. Це набагато немало людина була полковником. Він був наказним гетьманом, він воював, але залишався у тіні брат. І коли вже Виговський повертає після Гадяча, стає прихильним до корони, ясновельможний пан гетьман, і зауважте, в нього лишається дуже мало часу. Дуже мало часу, бо у року Божого 1659-го спливає час його фактично регенства при Юрасові Хмельницькому. Виговський поспішав. Інша справа, що не все йому вдалося. Так, Конотоп це гарно, але Київ він не взяв. І отут А яка ж доля його брата? У брата якраз доля була
зла, бо його заарештували і відправили після цього на Москву. Тупі виконавці не завжди, мабуть, і розуміли, що вони роблять. І це для Данила закінчилося погано. Він загинув у руках москалів. А Олені треба було думати, як жити далі у цьому світі, бо все змінилося, Виговські прийшли, Виговські пішли, а натомість залишилися тут інші люди. І вона розуміла свій статус, вона розуміла, що вона Хмельницька і має Ну, вплив. вона Хмельницька, і я думаю, що навіть ті люди, які пішли за Юрієм, вони це погано розуміли. Ну, і він зняв усі питання, коли забрав у московитів тіло її чоловіка. Тобто він показав, що вона лишається Хмельницькою, попри все, хто б не був її чоловіком. А чому вона вибрала саме Тетерів? Ну, мабуть, тому що він же був і при Хмельницькому не останньою людиною, і вона знала його, ким він був. Він так само, як і Данило, був симпатиком корони. А, до речі, оці плітки, що Олена підкупила козаків, щоб вони проголосували за Тетерів. Як ви гадаєте, тут це символічно? Вона підкупила їх своїм статусом, легімітизувавши його і вівши до родини Хмельницьких? Чи підкупила в прямому сенсі? Ну, ви знаєте, вибори у ті часи, як і у наші, ми можемо собі уявити. А хтось ведеться на гарні балачки, комусь можна спитати, що тут така людина підтримує нашого кандидата, ну тут же все як треба. А як кажуть, гречку ніхто не відміняв. Олена Хмельницька, яка вийшла заміж за Тетерів, вона, скажімо так, не втрачає свого впливу, як я розумію, саме завдяки своєму прізвищу, своєму статусу. І тут несподівано її чоловік видає її коронним військам, які звинувачують саме Олену Хмельницьку, жінку, в організації бунтів на правобережній Україні. Як це розуміти? Ну, у мене таке враження, що Тетерів він весь час намагався позбутися людей, які, на його думку, могли зіпсувати його кар'єру. І, напевно, в цей момент він перестав робити ставку на Олену як дочку Хмельницького, не як свій ключик до гетьманського уряду. Тобто вона привела його до влади. А вона просто стала в цей момент не просто непотрібною, вона стала небезпечним активом. Згадаємо цю львовську історію. Боявся власну дружину. Розумієте, якщо ти такий вже лояльний до корони, ти тримаєш у себе дружина у тебе дочка Хмельницького. І можливо, що положення Тетері під час, тоді тут планується ж похід Яна Казиміра на Україну, повернення земель, а він одружений на дочці ворога корони, і от з цим треба щось робити. І там же ж починається велика зачистка, там Багун потрапляє під роздачу. Напевно, щось було. Знов-таки, щось ці люди всі дуже гарно знали, всі ці Багуни, Золотаренки, це ж одна кампанія. І що там було насправді, підготовка якоїсь спеціальної операції, вона робиться таємно. І жінок могли використовувати, як кажуть, в темну, бо до них, що з них взяти, так? Ну, так всі кажуть. Всі кажуть, що там жінки, вони взагалі там жінки, політики, далекі від політики. Але це була непроста жінка, і тут, мабуть, Тетеря, щоб убезпечити себе, в нього не було, мабуть, і в нього і бажання не було. Той портрет, який його малюють історики, мабуть, він близький до істини, що це така безпринципна людина заради влади готова здати кого завгодно, влаштувати будь-які інтриги. Тобто Олена потрапляє в руки Знову потрапляє в руки корони, так. І під арештом у Львові. І знову під арештом у Львові, так. Отож, врешті-решт, ми знаємо, що Олена повертається з Львова. І більше ми нічого про неї не чуємо. Ми чуємо, що знов-таки їй повертають усі маєтності, на всяк випадок, бо Юрась Хмельницький де? Знов-таки він тут знаходиться, він знаходиться в руках у турок. І Олена тепер коштовний актив
карта, да, як кажуть зараз, у грі вже з Отаманської порти. Цікава Може, жінка. да, і хай колись це знадобиться. Ага, тобто роль жінки в політичних іграх. Тетеря змушений залишити козацьку державу, врешті-решт він зникає, він їде у Львів, розчиняється в історії, не повертається знову в козацьку державу, а Олена повертається і вона в дамках, вона з маєтностями, і вона знову є в політичній грі. Так, вона знову у політичній грі, нехай усі намагаються, це фігура, яку всі намагаються розіграти, але вона залишається, кажуть, на плаву не у в'язниці, ні у польській, ні у московській, а у своїх маєтностях в Київському воєводстві. Неймовірно. Ну, порівняно з її чоловіками, їй, скажімо так, життя краще вдалося. У вогні не горить, у воді не тоне. От так воно і вийшло. Як Пріся Дорошенкова чи Олена Хмельницька крутили чоловіками? Як їм вдавалось це? У добу бароко всі історії починаються з будуару. Натяки, жести, прихований сенс – це все доба бароко. Цим користувалися в Європі, цим користувалися і у нас. У 17 і 18 столітті заможні чоловік і жінка, тільки одягаючись, вже знали, який вони сенс надають своєму виходу. Наприклад, квіти у волосі, розташування мушки, причеплений годинник, колір віяла – це все знаки, це все послання від персони світу. 1711 року англієць, видавець журналу «Глядач» написав: «Всі жінки озброєні віялами, як чоловіки мечами, і в цьому була своя правда». Мешканки Гетьманщини активно користувалися тим шпигунським арсеналом, який їм надала доба бароко. Політичні баталії партії Лівобережної України були запеклими. Одні за Московію, інші проти, і жінки брали в тих іграх активну участь. В той час, як московським жінкам за стіли з чоловіками зась. Під час бенкету знаходить собі чоловіка, удівця Івана Скоропадського, пані з єврейського роду Анастасія Маркович. Це про них говоритимуть: Іван носить плахту, а Настя булаву. Вже після смерті чоловіка-гетьмана вона активно взялась за політичні справи, намагаючись не втратити впливу родини, а ще влаштовувала перший, так би мовити, салон. І ось тут барокові натяки були доречні. В Гетьманщині гостина, під час якої пригощали алкоголем, називалась водкуванням. Так от, на водкування до Анастасії приходили як чоловіки – сотники, полковники, писарі і канцеляристи, так і їх дружини. Часто жінки збирались в Маркович без чоловічого супроводу. Удова Скоропадського створила ніби альтернативний двір, який конкурував із гетьманським. Спершу Полуботка, потім Апостола на початку XVIII століття. Двір – це аж ніяк не перебільшення. Насправді там відбувались пишні церемонії. Подавалася водка з апельсинами або різні настоянки у дорогому, коштовному, срібному чи скляному посуді. Закускою були зацукрені фрукти, заморські, а самі гості приходили у дорогому шовковому вбранні. До речі, шовк справді був затребуваним у Гетьманщині, аж настільки, що в 1724 році у Києві відкривається перший шовковий завод. Услід за ним другий. Таким чином намагалися здешевити пошив шовкового одягу. Ферми шовкопрядів знаходилися на Куренівці і Татарці. Однак здешевити не вийшло. Шовк все одно залишався дуже дорогим. Але що може бути дорожчим за ексклюзивні товари і делікатеси? Звісно, книги і наука. Про це в наступному епізоді.